зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться у червні 2014 року, зокрема з 3 по 27 червня. Особам, які виявили бажання пройти зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році, буде надана можливість скласти тести з 11 предметів з української мови та літератури, історії України, всесвітньої історії, математики, біології, географії, фізики, хімії, світової літератури, російської мови та однієї з іноземних мов за вибором – англійської, німецької, французької та іспанської. Кожен може обрати не більше 4 предметів. Тести з математики, історії України, фізики, хімії, географії, біології, всесвітньої історії будуть перекладені російською, угорською, молдавською, польською, румунською, кримсько-татарськими мовами, а світову літературу – російською мовою. За потребою. В нашому регіоні є потреба в перекладі лише російською мовою. Реєстрація осіб для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні в цьому році тривала з 3 січня по 5 березня цього року. При потребі можна буде вносити зміни до персональних даних та пройти реєстрацію повторно, надіславши не пізніше 19 березня реєстраційні документи та раніше отриманий сертифікат до регіонального центру. Станом на 11 березня для участі у ЗНО 2014 у Чернігівській області зареєструвалося 6921 особа. Із них випускників 2014 року 5760, що становить 81% від загальної кількості випускників загальноосвітніх навчальних закладів області. Проте робота з реєстраційними документами триває і кількість зареєстрованих буде збільшуватись. Для порівняння, у минулому році було зареєстровано 8128 абітурієнтів, із них випускників 6707, що становило 77,7% від загальної кількості абітурієнтів. Найбільше абітурієнти вибирали такі предмети: українська мова і література 6834 особи, історія України 4409 учнів обрали, математика 4356 та біологія. В цьому році внесені деякі зміни щодо терміну проведення. Українська мова і література як проводилася в минулому році, так і в цьому буде проводитися у 2 дні. Історія України буде проводитися впродовж 1 дня та математика також впродовж 1 дня. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання буде проведена з 4 по 11 липня.